Ефір телеканалу АТR триває. Я Альвіна Сідбулаєва. Найближчу годину про все, що стосується окупованого Криму та материкової частини України, говоритимо наживо. Робить АТR гучніше. Нам є про що розповісти. Почалась велика дільба. Рада взялась за бюджет 2020. Провальне голосування Ради. Спікер каже, його підставили. Формула розбрату. Пропозиція Штайнмаєра ділить українське суспільство. І вітаю всіх, хто долучився до прямого ефіру. І наші гості на цю годину – Геннадій Балашов, блогер і політик. Вітаю вас. І Олександр Альфуров, речник Нацкорпусу. Вітаю вас. Доброго здоров'я. І Україна має вийти на рівень економічного зростання на рівні 5-7%. Про це під час презентації проекту бюджету розповіла міністерка фінансів Оксана Маркарова. Послухаємо, що вона сказала. Тут бюджет базується на реальному зростанні ВВП в 3,3% і тих макроекономічних показниках, і тих соціальних стандартах, які затверджені ще попереднім Кабміном в травні місяці. Ми задекларували амбітну мету – зростання в 5-7% щорічно. Це дуже амбітна мета і вона досяжна. Але для того, і насправді найголовніше, що це найправильніший спосіб боротьби з бідністю. І ось проєкт держбюджету вже передбачає статті доходів, видатків та, відповідно, дефіцит. Давайте переглянемо цифри. Проєкт державного бюджету на 2020 рік передбачає рівень доходів у розмірі 1,079,5 мільярдів гривень. Це на 53 мільярдів більше, ніж цього року. Видатки ж збільшено майже на 58 мільярдів, до 1,170 мільярдів. Дефіцит – 90,5 мільярдів гривень. Курс національної валюти закладено на рівні 28 гривень 20 копійок за долар. Мінімальна зарплата – 4723 гривні. І ось ми бачимо такі цифри. Як ви гадаєте, що ми побачимо, який бюджет буде вже в 2020 році? Почнемо з вас. В першу чергу хочу зазначити, що Світовий банк нам дає 3,4% зростання, так, коли уряд планував 3,3%. Сьогодні, по суті, вдвічі піднімати дохід держави в такий спосіб, я думаю, це достатньо некоректно, тому що, окрім того, що сказати, що це легко зробити, як сказала міністерка, необхідно показати, за рахунок чого це буде зроблено. І судячи з того, що гряде черга нових приватизацій, і особливо пожвавився процес продажу землі навколо мораторію, хоча днями, здається, з 1 жовтня буде задіяна ця ситуація. Але Національний корпус виступає однозначно тут, що, хлопці, якщо можете підняти на 7% з 3%, прекрасно, але не за рахунок продажу землі, не за рахунок нової приватизації чи якихось інших таких викидів державних власних засобів. Что вы думаете? Что касается доходов от продажи земли, то их не будет, потому что земля, мягко говоря, никому в мире уже не нужна, она не является капиталом. Бюджету, то, что казала, а что касается бюджета, она сказала, что это будет бюджет борьбы с бедностью, но на самом деле у нас 20 последних лет не меняются экономические показатели основные. 20% НДС, там больше 10% пошлины, акцизы, налоги на заработную плату. Вот при прошлом правлении Порошенко выросли до 19,5% за счет военного сбора. Это говорит о том, они все остались в этих экономических показателях. Поэтому ничего не изменится. У нас гарантированная нищета в Украине и убегание населения с территории Украины в Польшу, Германию, потому что они фактически оставляют то, что было при Порошенко, то, что было при Януковиче, то, что было еще при Кучме. Все налоги остаются, а значит нищета остается. А ось що говорили нардепи після презентації проекту бюджету Оксани Маркарової. Давайте послухаємо, що кажуть депутати. Він відштовхується від тої дохідної бази, яка зараз на даний момент існує. Тобто немає ніяких нових додаткових великих податків, надходжень, немає тих надходжень, які можна з нових джерел одержати. Наприклад, митні надходження, вони не то, що не збільшились, вони зменшились. Давайте згадаємо, що в уряду було буквально 15 днів на те, щоб з цим розібратися, тому що ми його призначили 29-го і до 15-го по процедурі мали внести бюджет. Тобто я
Я так розумію, що в уряду було два варіанти. Або не вносити його в встановлений термін, да, і доопрацювати, або спиратися на, так би мовити, бюджет, який лишив попередній уряд. Якщо президент нас озадачив на зібранні, коли був уряд і голови комітетів, то, звичайно, цей бюджет ще треба допрацьовувати трошки. Ось ми почули депутатів. Що скажете? Ну, Олександр. зрештою, ви знаєте, вчергове, звідки вони візьмуть гроші? Є кілька, наприклад... Тоді навіщо вони це кажуть, на ваш погляд? Вони підтримують свій Кабмін, безперечно, так, або свій комітет. Наприклад, на сьогоднішній день у нас 5 мільярдів доларів – це виключно тінь з таможні. З митниці, яка краде у держави 5 мільярдів доларів. Перекрити, поповнять бюджет. Ні, сьогодні вирішується, бачите, сьогодні пішла новина, що будуть продавати цей наш крейсер «Україна», який в Миколаєві стоїть. Тобто, очевидно, що йдеться мова про продаж активів в подальшому. Тобто, нічого хорошого, окрім цих продажних моментів, вони не демонструють. Жодної там політики економічної там в них не прописано. Тобто, люди, очевидно, втілюють сподівання, що від продажу чогось вони досягнуть цих цифр. По-іншому якоїсь стратегії я не бачу. Геннадій, ви також так вважаєте? Ну, на самом деле список приватизации всего на 5 миллиардов гривен. То есть это не такой большой список. Оттуда начинают выпадать со списка стратегические предприятия, такие как Центрэнерго. Они не собираются их продавать, они собираются менять менеджмент и оставлять всю коррупцию, как она и была. Поэтому за счет приватизации они даже не планируют. За счет чего можно было бы повысить ВВП, а значит и бюджетные поступления? Только за счет притока инвестиций. Но инвестиции не идут в страну, где 20% НДС пошлины, на пошлины НДС, налоги на заработную плату 19,5% плюс 22% ЕСВ. Не идут в такую страну деньги никогда. Они ни в землю не пойдут, ни в стратегические предприятия никуда не пойдут. Поэтому это и будет проедание. Фактически сдается просто страна, перераспределяется международным корпорациям. Сегодня они входят, они выдавят отсюда олигархов любыми путями или купят у них то, что у них останется разоренные заводы. То ли они просто заберут и посадят их в тюрьму. Но они сюда входят, потому что правительство, все это транснациональные корпорации, их представители от Сороса, от Пинчука, они совместно действуют. Еще и в подельники взяли Коломойского. Ну, так. А ось вже відомі суми видатків на ключові сфери. Давайте подивимось. Видатки на національну безпеку і оборону в проєкті бюджету складають близько 246 мільярдів гривень, на майже 34 мільярди більше, ніж у 2019-му. Видатки на освіту збільшено на 7 мільярдів 700 мільйонів, до понад 136 мільярдів гривень. На охорону здоров'я мають спрямувати 108 мільярдів гривень, тобто майже на 10 мільярдів більше, ніж 2019-го. Видатки на розвиток дорожньої інфраструктури майже 74,5 мільярдів гривень. Це майже на 20 мільярдів більше, ніж цього року. Ось, Олександр, ми побачили ці видатки і цю графіку. Що скажете? Як вам такі цифри? Скажу так, що збільшення на понад 30 мільярдів гривень до армійського бюджету – це хороша новина. Тобто йде втілення грошей, йде втілення тих податків, які ми знаємо, військовий збір, які поповнював бюджет, а не поповнював військові бюджети. Але з іншого боку, ці всі видатки, які зараз перелічені, вони, якщо не будуть відкриті по закупівлям, і не просто через систему Прозоро, в якій вже, в принципі, корупційна схема діє. Наприклад, закупівельні можливості армії. Дуже багато що засекречено. Закупівлі там молотків, умовно кажучи, дуже банальних речей, які можна відкрити і показати. Бо з корупцією дійсно жодний інвестор не зайде в країну, де корупція, де нічого не видно, де нема прозорої системи взагалі податкування і в цілому життя. Тому, якщо ці видатки будуть показані людям, що іде, що купує армія, що купує медицина, що купують університети чи система освіти в цілому, без цього нам говорити про ці цифри немає навіть сенсу, тому що це просто цифри заради цифр. Геннадій, що ви думаете щодо цих видатків? Я думаю, если говорить о бюджете в целом, то это будет бюджет зарезания почти всей социальной сферы. Самая главная задача Маркаров – это снять с иждивенческого обслуживания с бюджета тех, кому они выделялись. Вот первое, что сказал Богдан на заседании фракции «Слуги народа», что первое – это субвенции депутатам больше не будут выделяться, потому что они зарежут мажоритарку. Какой смысл давать на район субвенции? То есть это положительная вещь. То есть многие вещи исчезнут ненужные из бюджета.
бюджета. А что касается там, финансирования и закупок от государства или армии там, или любого государственного, то это все будет превращаться в коррупцию. Потому что куда солдата не целуй, все равно задница. Вот так и чиновника. Как ты его не став, он все равно превращается в коррупционера. Поэтому ожидать от того, что мы сменим менеджмент где-то, и у нас появится правильный менеджмент, который будет честно вести. Этого не случилось за последние 28 лет, это не случилось нигде, и там, где есть государство, там коррупция. Ось давайте послухаємо народних депутатів. Не у всіх вона єдина позиція стосовно того, на що і скільки виділяти коштів. Це бюджет є базою, який буде змінюватися. Тепер ми маємо, наприклад, основні показники, а решта ми будемо попроектно, попрограмно. Це стосується розвитку територій, розвитку громад. Дуже важливо, щоб люди розуміли, які сьогодні чекають гроші в так званий ДФРР, тобто Державний фонд регіонального розвитку і соціально-економічного розвитку. Всі гроші будуть отримані до кінця року. Тобто ті садочки, ті школи, ті навчально-виховні заклади, які потребують грошей і чекають їх зараз з державного бюджету, всі отримують гроші. Є суттєве підвищення на Генеральну прокуратуру, є підвищення на Офіс Президента. Всі кінець епохи бідності для всіх відкладається, а для деяких таки наступив. А як же? Звичайно, на Генеральну прокуратуру треба, а на освітян не треба. Я би, знаєте, думаю, що для якоїсь стратегічної перспективи держави, навіть не стратегічної, а навіть короткострокової, краще на освітян віддати, ніж цю безкінечну реформу в Генпрокуратурі, що вони, вже ми не знаємо, де той бідний прокурор, де його знайти. А ось бідні вчителі, яких знову обдурили, казали, що буде по $4000 зарплата. Ось тепер вони отримали новий урок. Ось ми почули і «Слугу народу», і «Європейську солідарність». Олександра, наскільки ці кошти будуть втілені так, на ці отраслі? Ну, бачите, знов таки іронія Гончарука, який іронізує, так, Гончаренко, який іронізує, ну, хоча іронізувати нема над чим, тому що, власне, він був в минулій каденції із більшістю, так, і з урядом. І вони, на сьогодні вони в опозиції. Так, і вони говорили про реформування прокуратури, суддів, так, ну, взагалі судової гілки влади. Тому сьогодні він каже, що навіщо ці реформи? Тобто вони і не було потрібні 5 років тому, виявляється. Ну, бачите, зараз на сьогодні, на превеликий жаль, сьогодні, бачите, навіть з коментаторами не виходить, тому що дуже величезна фракція президента, де спікерів не так багато, та, і тому сьогодні, бачите, навіть таке в контексті спікерів, та, то всі фракції абсолютно представлені, так скажімо, долями рівними. З приводу того, що говорять, ну, друзі, справді момент інший, що вперше, очевидно, чи не вперше, чи якийсь такий перший, другий раз, але за історію України так рано бюджет ще ніколи не голосувало, не подавало. Це тут однозначно треба зауважити, що це дуже ранній бюджет, його будуть обговорювати, очевидно, ще. І побачимо, які вони будуть. І побачимо, що буде на виході з нього, безперечно. Геннадій, хотілося послухати вашу думку щодо європейської солідарності і представника «Слуга народу». Ну, европейская солидарность, да, тут Гончаренко немножко запутался, потому что буквально сегодня выступал Порошенко, и я сам чуть под компьютер не упал, когда он начал говорить программой партии 5-10. Надо продать все государственные предприятия, оставить, как в Эстонии, там 40 штук, остальные продать, надо вводить рынок земли. То есть он начинает занимать более правую позицию, чем занимает сейчас «Слуга народа». Я думаю, что просто темник еще не дошел до Гончаренко и до остальных депутатов. Но вот мысль такая, что, возможно, европейская солидарность будет более прогрессивно себя вести, чем «Слуга народа». Почему? Потому что «Слуга народа» сейчас сталкивается с реальностью. У них идей нету, они не хотят отменять налоги, а значит будет все оставаться к нам. Поэтому надо переназывать статьи расходов и, в принципе, продолжать нравиться людям. Ну вот, а Порошенко, потому что вся программа все равно Порошенко остается. То, что делали последние 5 лет «Слуга народа», успешно продолжает, только еще быстрее. Поэтому вот Порошенко сейчас начинает занимать как раз правую позицию по распродаже всего имущества. І поговоримо щодо прослушки. Ось народні депутати провалили голосування за скасування так званих правок Лозового та прослуховування нардепів. Давайте подивимось, як це було. Прошу підтримати та проголосувати. Зупиніть голосування. Зупиніть.
А ось видання «Українська правда» передає, що нардепів від «Слуги народу» за провал голосування особисто пожурив голова Верховної Ради Дмитро Разумков. За словами депутатів фракції Зеленського, у четвер зранку «Слуга народу» не мала застережень щодо законопроекту номер 1009. Однак під вечір їх переконали депутати фракції «Європейська солідарність» не голосувати за законопроект. Вам у вуха влили Порошенки-Геращенки дурню. Ви довіряєте чужим фракціям більше як своїй, переказують слова Разумкова депутати. І ось як відреагував на провал голосування голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін. 44 «Слуги народу» п***ли Зеленського та провалили його законопроект щодо прослушки для НАБУ і ДБР, вбивства правок Лозового та інших критичних норм. Вони, бачите, злякалися норми, що правоохоронці можуть їх прослуховувати і обшукувати без дозволу Ради, при тому, що ця норма вступала в силу 1 січня 2020 року. І ось такий був голосування і провали. Як вам, Олександра? Що сталося в «Слузі народу»? Які зміни? Це те, що про що говорили, що така величезна фракція, яка об'єднана виключно прапором, що почав віятися над Україною 1 січня 2019 року, на новорічну ніч, коли Зеленський оголосив свій вступ в політику, так? Дійсно, фракція «Слуга народу», вона не має ідейної якоїсь площини, так? Це люди, які абсолютно різні. Хтось прийшов з громадського сектору, кого взяли там з вулиці, хтось заплатив по $500 000 за місце і прийшов. Тут же ж різні центробіжні сили. І зрозуміло, що ті, хто йшов в політику заради політики, є ті, що йшли в політику заради грошей. І зрозуміло, що зараз ми бачимо, як ця фракція починає розвалюватися, так? Бо будуть незгодні, Тобто ще ці фракції отак от жити самостійно, як вони голосували в перше голосування, там всі 200... Один за всіх і всі за одного. 257 і 257. Це вже епоха ця пройшла, так? Зараз дійсно будуть свої думки висловлювати. З'являться нові спікери. Подивитися. З приводу прослушки, то, бачите як кажуть, на крадії шапка горить, так? Не дуже хочеться, звісно, коли в твоє життя, інтимне середовище хтось влізає, хтось фіксує, так? Але треба змиритися з тим, що йдеться мова про політики в першу чергу, так? І саме вони захищають себе. Хоча не знаю, наскільки можна бути людиною такою недалекою, щоб прослушка телефону. Я не знаю, коли останній раз щось говорив дуже інформативне по телефоном користуючись. Розумієте, існує немала кількість всеможливих програм, які вибачте, світ сьогодні 21 сторіччя, про який телефон? Давайте ще дротові телефони прослуховувати. Геннадій, що ви думаєте щодо голосування? То, что по голосованию, поведение самого Разумкова, а также поведение комментаторов потом «Слуги народа», которые, говорят, нам не удалось их затолкать в это голосование, попытались, это говорит об узурпации власти. С одной стороны, императивный мандат, с другой стороны, распуск ЦВК, с третьей стороны, хотят прослушку установить. Это неплохо прослушка. Кстати, там просто в чем дело? Они же хотят законно прослушивать. В этом смысле, чтобы оно легло в дело. Прослушивать можно и сейчас любого, оно в дело потом не ложится. Они хотят, чтобы дело. Вроде как положительное. Но правильно говорит Визави, что уже начинают на них влиять старые депутаты. То есть они с ними разговаривают. Они говорят, а что же вы свою свободу отдаете? А зачем вам императивный мандат? А зачем мажоритарщикам это? А вам зачем? Вы завтра будете все рабами. Но со стороны Зеленского, команды 95-го квартала, со стороны Разумкова идет тупая узурпация власти. Вот этого они хотят достигнуть уже к концу года. І поговоримо щодо Донецька. Ось фракція «Голос» вимагає пояснити позицію влади стосовно формули Штайнмайєра. Мовляв, міністерство і фракція демонструють діаметрально різні позиції. Ця формула – це вільне трактування Мінських домовленостей, за якими говориться про те, що ми зобов'язуємося провести вибори на тимчасово окупованих територіях після одержання безпеки. Нічого конкретного про факт, як ми будемо отримати цю безпеку, там немає. Ця тривожна заява була спростована в інтерв'ю одним з очільників фракції «Слуга народу», який сказав дослівно, що міністр закордонних справ щось наплутав. Такого не було. Мене і всю нашу фракцію непокоїть така різність поглядів у людей, які сьогодні визначають владну позицію щодо міжнародних питань.
Що це за так звана формула Штайнмаєра і до чого вона може призвести? Ну, дуже коротко. Вінстон Черчилль цю ситуацію прокоментував, що отримуємо і війну, і отримуємо цю зневагу. Формула дуже банальна. Тобто, насправді йдеться мова про те, що на території, які окуповані російськими військами, вводиться якась автономія. Яка автономія йде не за етнічними показниками, там нема компактного проживання якогось корінного народу, так? Не за мовними, не за релігійними, як штат Юта в Штатах, де там мормони. Йдеться мова про те, що сьогоднішній день ми хочемо зафіксувати на території України автономію, підґрунтям якої є те, що на цій території знаходяться російські війська. От і вся підґрунтя автономії. І говорити про те, що якась місія ОБСЄ буде впливати на щось. Ніхто нікого з ОБСЄ ніколи не впливав. Вибачте, вони, чуючи вибухи за 3-4 кілометри, не тікають з тих постів, які їм доручені. Формула Штайнмаєра – це пряма поразка України в цьому контексті. І що головне, за цією формулою, яку нам зараз закидають, яка незрозуміла, у всіх різна вона, у Путіна вона одна, у наших міністрів інша. І що головне, за цією формулою нема Криму. Якщо ми почнемо перемовні процеси за формулою Штайнмаєра в контексті мінських перемовин, то зрозуміло, що тут не йдеться мова про Крим, йдеться мова про створення якихось території. Ми легалізуємо сьогоднішніх бандитів і зробимо з них представників влади. І, по суті, ми таким чином скажемо всьому світові, що у нас в Україні йде громадянська війна. Тому що це автономія. Вибачте, ніхто не нападав, у нас громадянська війна, а Крим перейшов, очевидно, на правах, звісно, референдумів. І Крим можемо взагалі... Безперечно, я скажу, що Росія, пам'ятаєте референдум в Татарстані 1993 рік? 54% сказали, що не хочуть незалежність. І де рішення цього референдуму в контексті Російської Федерації нема. 107% проголосували за те, щоб Крим воссоединився. Ну, бачите, все маніпуляція. Тому, як казав інший видатний історична постать Отто фон Бісмарк, ціна паперу, на якому щось підпише з Росією, власне, ціна підпису цього вартує ціни паперу. Так? Тобто нічого не можна домовлятися. Геннадій, що ви думаєте щодо таких домовленостей і формул Штайнмаєра? Проблема формулы Штайнмаєра, что она никому не нравится в Украине. Она не нравится мне, вот она не нравится гостям, она никому не нравится. Она не нравится крымским татарам, потому что действительно она ставит из-за Там взагалі немає Криму. Но альтернативной формулы Штайнмаєра не существует. В том или ином виде они ее осуществляют. И вина здесь не сегодняшней власти, а вчерашней, которая после Иловайска подписала все это. И российские генералы тогда рисовали на глазах у всех эту линию разграничения. Это же были российские генералы с нашими генералами. Они ее нарисовали. Кучма с Медведчуком подписали. Порошенко это осветил. А потом просто уже Порошенко путал 5 лет следы, что я не хочу, мне Минские не нравятся, но альтернативы нет. Потому что когда мы говорим, ну как по-серьезному, на международной арене, говорят, хорошо, у вас есть другой вариант? Вот установление мира. Говорят, нету. Ну, тогда будет формула Штайнмаєра в том или ином виде. Единственное, что сейчас почему задержалось и пошел такой микроскандал, я его называю, они все равно его подпишут, я думаю, потому что Зеленский попытался переименовать формулу Штайнмаєра в формулу Зеленского. Но тут уже воспрял Путин и говорит, нет, вот этого точно не будет. Это будет формула Штайнмаєра со всем позором для Украины, то, что сделал Порошенко еще 5 лет назад. Подивимося, що буде робити Зеленський. І поговоримо щодо Криму. Річниця блокади окупованого Криму. Лідер кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв нагадав, чому блокада має тривати. Было много разговоров о том, что в том числе о кое-каких международных структурах, кое-каких европейских лидеров, о том, что это негуманно лишать электричества, воды. Я этим людям хочу напомнить, что социальное, правовое положение людей в оккупированных территориях – это полностью ответственность страны-оккупанта, но не как страны, чью территорию оккупируют. Поэтому весь гнев от неудобства из-за электричества или воды они должны обращать той стране оккупанта. Ви почули лідера кримськотатарського народу. Як ви вважаєте, чи потрібно продовжувати блокади? Олександра.
Ну, безперечно, нам в першу чергу необхідно визначити, що йде війна, так, яку ми не підписали, не проголосили, зрозуміло, що це за собою це тягне багато міжнародних умов. Блокада Криму має бути продовжена. І ця блокада, але тільки давайте так, або це блокада, Блокади, що була. блокада, або це блокада контрабанда, так? Як це у нас 5 років останні робилося на території Східної України, коли контрабанда йшла, вугілля через Роттердам йшло, звичайна контрабанда навіть військової техніки, як ми дізналися по справі Сфорнчаків, йшло. Тобто, якщо це блокада для людей, то це не має бути блокада для ділків при владі, розумієте? І Жемілєв правильно каже, що сьогоднішня вся відповідальність на населення є у тієї країни, яка є окупантом. Російська Федерація окупувала Крим, і сьогодні вона має нести абсолютну відповідальність за те, що вона робить там. В тому числі ми не відповідаємо сьогодні за той електрику, так само не відповідаємо за затримання наших політв'язнів в Криму. Розумієте? Тому блокуємо. Блокуємо далі. І я хочу сказати, що 100 років тому так само в Криму Павло Скоропадський, власне, долучив Крим до української держави, коли просто заблокував порти після збору врожаїв, і які там не було самопроголошені в Криму тоді інституції, вони так сказали, що йдуть на згоду з Україною. Блокада Крим – це частина материкової України. Вона має існувати, тому безперечно, але знов-таки без контрабанди. Давайте просто відрубувати руки. А як вважаєте, Зеленським це може бути без контрабанди, як ви кажете? Не знаю, якщо ми чи йому підказали про те, що можна робити контрабанду, чи ні, чи віддали це на відкуп якимось іншим ділкам. Розумієте, справа контрабанди на сьогоднішній день – це дуже жорстка справа в Україні. Геннадій, як ви вважаєте, як має виглядати в майбутньому блокада? Тому що лунають іноді політики кажуть, що потрібно давати воду в окупований Крим, тому що там живуть наші громадяни України. Надо рассматривать, кому наносится ущерб от блокады. Ущерб наносится тому, кто продает туда что-то. Электроэнергию мы не даром даем, а продаем. Значит, ущерб мы наносим сами себе. Воду мы туда продаем. Значит, если мы ее туда не даем, мы наносим ущерб себе. Продукты, питание, там все это мы не пропускаем на продажу, значит, мы убиваем своего товаропроизводителя. Формула должна в гибридной войне быть очень простая. Вы все можете продавать, но ничего не покупать. Вот это правильная позиция. И в данной ситуации, когда применяешь такую форму для гибридной войны, это написано в учебниках о гибридной войне, то постарайтесь обескровить оккупанта тем, что ничего у него не покупаете. А на сегодняшний день получилось так. Когда установили пропаганду, об этом не подумали. В результате зашли туда через мост все российские фирмы и все продают точно так, как раньше продавали наши. Второй вопрос. ООН обратилась к Украине уже. Не к Крыму, не к России, а к Украине. Ребята, а что вы своих людей мучаетесь на вот этом перекопе? Потому что на вашей стороне они по 6 часов стоят, а там совершенно спокойно проезжают, когда едут в Крым к своим родственникам или отдыхать. То есть получается, что государство, которое не сумело защитить свою территорию, не сумело предотвратить этот референдум, отдало фактически территорию и после этого начинает наказывать население, которое там осталось. Но население не сдавало территорию. Население как было там, так и осталось. И многие люди живут обычной мирной жизнью. Поэтому надо менять подход здесь. И именно изучать метод ведення такої гібридної війни. У нас залишилася хвилинка і потрібно міняти метод. Як це? Як ви думаєте? Все продавати, нічого не покупати. Ви теж так гадаєте, Олександр? Та ні, ми маємо розуміти, що йде війна, і тому треба блокувати, і треба абсолютно стискати економічну зону. І скажу, що жодних підручників по гібридній війні не існує, тому що гібридна війна використовується Московським царством з 16-го сторіччя, щоб ви розуміли. І ми маємо... А учебників нет, да? І тому я хочу сказати, що на сьогоднішній день ви кажете це прості речі. Будь ласка, пишіть свій підручник з гібридної війни, тому що ми живемо в полі, яке постійно змінюється. Я можу сказати, чим це Олександр закінчиться. Алсоров, речник Нацкорпусу, і Геннадій Балашов, блогер і політик, були з нами в ефірі. Дякуємо, що прийшли. Не пропустіть цієї суботи ток-шоу «Міст» о 20:00 на АТR. Найактуальніші теми про те, як Україна повертається в Крим. Дивіться. Телепроект «Мост» вітає вас!
Псевдовыборы, которые происходят в оккупированном Крыму, они уже как буденность. Это абсолютно незаконно. Это же не выборы, это имитация. У нього протести, арешти. І світ абсолютно це ковтає. Жодних неприємностей в Путіна немає. Что из себя представляет крымско-татарская национальная территориальная автономия? Правда, что на его столе законопроект лежал 3 месяца, и он его не читал? Слухайте, це неправильно. Достаточно ли сделал президент? Це просто величезний цинізм. Це маніпуляція. Я хочу, щоб президент Зеленський сказав, кримські татари, корінний народ Криму, вони хочуть самовизначитися в незалежній українській державі. Смотрите ток-шоу «Мост» в субботу в 20:00 на телеканале АТР. Ну вот мы же не кричим на